боротимуться з хабарями та створять комфортні умови для персоналу та пацієнтів. У Вижницькій багатопрофільній лікарні призначили нового гендиректора. З Дмитром Паламарюком поспілкувалась моя колега. Деталі вже за мить. В конкурсі на вакантну посаду генерального директора в Вижницькій багатопрофільній лікарні переміг Дмитро Паламарюк, який замінив Федора Матренюка. Раніше медзаклад втрапив в скандал через розтрату державних коштів, тож новий керівник вже визначив шлях руху. Звичайно, люди вимагають певних змін і гарантованих пакетів, які надає сьогодні держава для обслуговування населення, щоб вони були для них безкоштовними. Це основне завдання. Друге завдання – не повністю укомплектована лікарня штатами, тому в цьому напрямку треба буде багато зробити. Дмитро Паламарюк розповідає про першочергові завдання. Важливо для засновника були два основних питання – це відробка робочого часу, а також надання пакету допомоги, а також боротьба з хабарями. До цього у медика вже був 9-річний досвід на керівній посаді. Останнє досягнення – отримання УЗД-апарату для виїздів в громади, з яким фахівці зможуть робити діагностику органів черевної порожнини, серця, щитовидної залози та гінекологічні обстеження. Бригада виїжджатиме систематично один раз на тиждень та надаватиме безкоштовну медичну консультацію. З програмою «Добре» ми виграли грант і отримали апарат УЗД. Це була програма міжмуніципального співробітництва, тому ми заключили договори з Селятинською громадою, з Конятинською, Усть-Путильською і Банилівською, куди ми будемо приїжджати своїми спеціалістами, надавати послуги з УЗД-діагностики і, напевно, що і послуги з огляду і консультування жінок, бо зазвичай ці спеціалісти, вони ще й у нас акушер-гінеколог. В рамках робочого візиту лікарням передали гуманітарну допомогу. Ми сьогодні, як і в Вижницькому районі, завітали до районної лікарні. Відповідно, нам приємно, що наш член партії, справжній патріот, сьогодні призначений генеральним директором районної лікарні, і відповідно ми привезли тут йому і медикаменти, і вітаміни, як для людей, для діточок і для всіх, хто потребує цю допомогу. Ми отримали гуманітарну допомогу від фонду «Надія». Ми щиро вдячні, завжди раді допомозі, яку нам надають. Ми безкоштовно роздамо нашим клієнтам. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.